Тільки повноцінне та здорове харчування сприяє доброму засвоєнню організмом поживних речовин, а отже і набору ваги. При цьому калорійність їжі повинна бути досить високою, кажуть дієтологи. Меню має складатись із різного м'яса, морепродуктів, вітаються молочні продукти підвищеної жирності, різноманітні крупи з підливами, суміші рослинних олій. Єдина умова – їжа повинна бути здоровою. Це будуть горіхи, які містять жир, а не їсти стаканами сметану пити. Це можуть бути в солодощі, але теж солодощі, багато сухофруктів, які містять. Це можуть бути в хліб, але бажано все-таки хліб з висівками вживати. Тобто ми дещо коригуємо самі продукти, але калорійність раціону обов'язково ми збільшимо. При цьому, якщо людина є надактивна, ми все-таки радимо їй утримуватись від фізичної активності після прийому їжі. Для того, аби набрати вагу, вживати їжу швидкого приготування, багато мучного та масного дієтологи не радять. Це може викликати небажані зміни в організмі і навіть загострення хвороб та появу нових. Для будівництва м'язів чоловікам, які хочуть погладшати, необхідні амінокислоти. Жінкам вони теж не завадять. Джерелами амінокислот є білкові продукти – м'ясо, риба, яйця, сир, горіхи, молоко. Їх можна їсти без обмежень, головне – не переїдати. Якщо ж ви хочете набрати вагу у певній ділянці тіла, то тільки за допомогою харчування зробити це буде практично неможливо, адже така схильність запрограмована генетично. Недаремно кажуть, подивіться на маму і уявляєте, яка буде ваша дружина чи дочка в майбутньому. Так? Тому прицільно так акуратно, делікатно саме харчуванням ми, відверто кажучи, не зможемо сказати, от відкладайся тут, а не в іншому місці. Єдине, що може допомогти підказати або, скажімо так, не спотворити вигляд такої людини, це допомагає фізичні навантаження. Збільшення ваги – процес відповідальний і поступовий. Тут потрібно зважати на стан здоров'я та вік людини, застерігають лікарі. У будь-якому випадку, якщо ви надумали набирати вагу, консультація з дієтологом обов'язкова.